На території Івано-Франківської області стартував другий етап відбору кандидатів до поліцейського офіцера громади. На даний час вони проходять співбесіди. Їх відбирає комісія, сформована з представників Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України та Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції України в Івано-Франківській області, психолога Національної поліції, представника організації міжнародної технічної допомоги ICTAP та об'єднаної територіальної громади. Кандидати, які бажають стати поліцейськими офіцерами громади, проходять відбір з трьох етапів, а саме профільне тестування, індивідуальні співбесіди та дослідження на поліграфі. Минулого тижня 105 поліцейських взяли участь у першому етапі відбору, пройшли тестування на рівень логічного та аналогічного мислення, знання законодавства. За його результатами до другого етапу співбесіди пройшли 71 кандидат. У подальшому обрані комісією кандидати приступають до проходження спеціального курсу підготовки, після завершення якого розпочнуть службу на нових посадах. На території Долинської об'єднаної територіальної громади будуть сформовані 4 поліцейські пункти, 5 поліцейських офіцерів громади. Після даного тестування, після даного конкурсу будуть направлені для подальшого навчання, після чого будуть проходити службу вже безпосередньо в громадах.